боротьба, боротьба сили, духу і всього іншого. Виграє не той, хто сильніший, а той, хто духом витриваліше. Ну так, завжди можна бути кількісно переважати люди. Краще якісно і грамотно підходити до цього питання. Так лаконічно говорить про війну та про те, що йому довелося пережити, викладач одного з чернівецьких вишів Олександр Луган. І хоча його покликання навчати студентів, та доля розпорядилась по-іншому. Отримавши повістку із військкомата, він довго не вагався, адже потрібно було захищати батьківщину. Формувався чернівецький 3-й батальйон 80-ї бригади на основі 300-го полку. От там буквально за 4 дні сформували батальйон. То воєнкомати звозили так на нас, виходить, день і ніч, сформували батальйон. Потім вишкіл на полігонах десь протягом місяця. І вже виїхали. Виїхали десь травень, так, да, мабуть, травні ми вже були там. Пан Олександр завжди відстоював власну точку зору, мав принципову позицію в ухваленні рішень, тож не міг залишатися осторонь подій, які сколихнули країну, особливо коли над нею нависла смертельна небезпека. Щоправда, як він каже, це я відчув не одразу. Тоді ще не було війни, тоді ще не було нічого такого, аж чогось такого. Тоді ще не було так, сепаратистів, не було такого зброєння, тобто вони сприймалися як... Ну, як громадяни, які там мають якусь свою там, політику, погляди. Це не був військовий конфлікт. Це пізніше, вже після того, як ми були там, воно десь так загострювалося. Ну, наскільки я відчував, там, ми вже не мали інформації, не дивилися новини, там, як там справа. Там вже брали Луганськ, там, СБУ Луганське, міліцію і так далі. Це вже ми були тоді там, да. Пам'ятаю, що міліція Луганська до нас приходила на посіл. Ну, ніби принаймні говорила, що буде допомагати, там, як воно було насправді. Після того і міліція зникла, їхня, і все це зникало. Опісля, як стверджує Олександр, ситуація змінювалася чи не щодня, і не на краще. На лінії вогню він був командиром взводу та відповідав за долю своїх підлеглих. В липні 2014 року вони отримали завдання – обороняти Луганський аеропорт від наступу ворога. Перед металістами взяли об'їзд Луганський аеропорт, Луганськ самий. І через, наскільки розумію, це польові дороги. Польові дороги ми так об'їхали. Польові дороги, яри специфічні якісь там. Так ми об'їхали. Приїхали одразу в аеропорт, знайшли сховище, хто де міг знайти. Там по дорозі декілька раз обстрілювали, поки ми перечекали. Далі виїхали. А там вже могли знайти сховище. Чули, що падають гради. Хоча обстріли і не вщухали, та все ж могли тримати оборону стратегічного об'єкта. Все, що під'їхало до аеропорту, то наша артилерія все ж таки накривала їх. Тобто, чи самого аеропорту, чи з Георгівки, там, тобто наші мали переважаючу позицію в кращих вигідних умовах і змогли. А потім вже масивний наступ їхньої артилерії, навіть коли самі наступ був на аеропорт, 31-го, так, здається, серпня, то вся артилерія в аеропорту була знищена по факту, наскільки я пам'ятаю, ну, наскільки, що хлопці казав, чим було оборонятися. Потім пішли танки проти танків. Так повоювати не дуже, то можна. Під час наступу ворожих військ були найінтенсивніші обстріли, про які він згадує. Стріляли по ногах. Отак біжиш і чуєш, що там стріляють. То далеко відстань, мабуть, десь кілометрів півтора-два, тут кулі не долітають, тому що дальність не долітає. Але бачиш, що вони так падають, так десь там вправо-ліво, там і тюльпани, високо, це висококаліберні міномети, і піони, ствольна артилерія висококаліберна, там, реактивна артилерія. Використовували і хімічні заряди, і фосфорні заряди. Так воно взривалося над повітрям. Над аеропортом. Ну, все ж таки об'єкт був аеропорт,
по цих спостережних пунктах трошки в меншій мірі, тому що там у нас і людей було менше, і техніки було менше. Там є певний час, от, дивлячись, які підрозділи з того боку були, бо у них також була ротація, це відчувалося. З 12 по 3 ночі такого було зміна, так дивимося. І там попали цистерни або з боєприпасами, або фосфорні, скоріш за все, снаряди розриваються у повітрі і у вигляді таких фейерверку такого білого. Попадають в землю, все опалює, там знову що попадає. Про те, що ситуація в Луганському аеропорті, де якраз перебував військовий, критична, його рідні не знали. Та зі своєю дружиною розмовляв телефоном навіть в день наступу ворога на аеропорт. Рідні про це не знали тоді, що на наступний день. А не знаю, чи по новинах не розказали, телевізор просто виключився, не включався на той момент. І все, а всі інші просто не казав ніхто. А вже потім, коли приїхали в базовий табор, тоді вже знав. Спілкувалися, зранку поговорив з дружиною десь в годині 7, потім пішов наступ біля 7. Потім ще з нею в аеропорту позвонив, говорив 11, і аж потім вечором, коли вже був у базовому таборі. Олександр Луган розповідає, тоді, коли небо палало вогнем і українські бійці уже не могли давати відсіч ворогу, розпочався масовий відступ. Саме тоді Олександр отримав поранення. Відступили від одного рубежа до іншого, тримали оборону і так далі. По мірі можливості тримати оборону. Так? Якщо можна було тримати оборону, на тому рубежі ми тримали. Якщо вже не було можливості, відступали далі. Так далі, так далі. Наш БТР, попав в наш БТР, от ми були всі коло БТРа. Так всіх порозкидувало. Та ударна хвиля така була відчутна. Добре, що я встиг лягти на землю і... тоді, правда, мене підняло, розвернуло, зачепило якимось осколком. Щось таке, скажу, що танковий снаряд. Більше там не було, чому вважати. Військовий впевнений, що у ті дні по них вели вогонь не сепаратисти. Сепаратисти стріляти з артилерії не вміють, повірте. Це постійно мене там було. Мабуть, я щось що ні одного, жодного не бачив там сепаратисту такого місцевого. Якби не ті 6 батальйонних груп, то йшло все до закінчення, так би сказати. Тобто армія справлялася з початку своєї завдання. На Луганський аеропорт кажуть, що дві групи пішли. Одна танкова і одна там десантна частина Псковська зиється. Відтоді, як Олександр повернувся додому, минуло вже більше року. Небагато, немало, однак він досі звикає до життя без пострілів. У душі ще живі рани від побаченого та пережитого. Хоча зовні про це не скажеш. Спочатку так важко привикнути до цього, що там ніби війна йде, а тут все добре, тихо, спокійно, тут не... А потім приходиться адаптуватися до цього. Вже живете в цьому, і треба вже якось цим звикатися. А маючи на увазі, що там є ті дії на сході України. Поступово. Приходиш в своє середовище, йдеш на роботу, працюєш і звикаєш до цього заново. І все. Так і люди адаптуються. Комусь це важко приходить, тому що ось ночі там кошмари сняться, а комусь легше. Якось так, адаптуватися. Все ж таки цей переломний момент декого там від півроку до року, дехто ще до цього часу. За це переживаю весна і так далі. Пригадує і про особливу підтримку на передовій. Хорошо, це така дружба, це навіть така військова. Це вже колектив, дружба та друзів ці всі. Підтримка волонтерів і ніби такі. У волонтерів допомагало дуже сильно. В той час забезпечення військових було так не особливо. І дуже допомагало. І в забезпеченні, і навіть харчуванню якихось. Це солдатська їда така, особливо довго не потримаєшся. І суспільство змінилося, тому що зрозуміло, що там таки дійсно йде війна. Олександр зізнається, став на захист держави, бо так мав зробити кожен чоловік. І додає, своє бойове завдання на передовій він виконав. Далі справа за політиками, своє зробили, що змогли зробити. Зупинили. Далі нехай вони домовляються.